Яка під конкурсом, вона згідно з правом не може продовжити, бо там забрали цей стояльник. Постараємося мінімально незаконом, поліція не може відповідати до цього. Володимир Кишина і Вітенко запросили поліцію, що просто максимально такими підійти. Щодня фактично робляться терористичні атаки на Україну. Ніхто не забув Вінницю, ніхто не забув Кривий Ріг, ніхто не забув Одесу, Кропивницький, Маріуполь, Херсон, Ірпінь, Київ, Бучу. Ми маємо справу з терористами, і це ми всі розуміємо. І так це є біль, так це є намагання викликати наш гнів, викликати нашу психологічну слабкість. Але ми маємо бути сильними. Помста – це є блюдо, яке подається холодним. Тому поминаємо загиблих і готуємо помсту. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін! Уйло! Новина мовчання! Дякую за перегляд!